тільки що з'їздили на пошту, я позабирала вже свої посилки. Сьогодні навіть одну вам і відкрию, а може й більше, не знаю. А це ось з мамкою зайшли в критий ринок тут, і до своєї любимої тітки вона завжди продає ось самим моїм любимим. Конфетами, а в неї там ще зефір є, дивіться скільки. Мамка до неї завжди тут ходить, то що тут дешевше, ніж в таких магазинах. Взяли ось таке печення, добре. Взяли конфети отакі ось, батончики і там з горішами. І взяли отакі рулети. Отаких рулетів ще не пробували, якісь з чорносливом. Попробуємо, навірно, щось добре. І ще хочу піти шоколадне масло взяти. Так що все.